Колекція розкладається в цьому місті національного парку мистецтв імені Березовського Кузнецького мало дослідження в українському з 16-го століття. Чи не єдиною її репрезентацією стала виставкою розкладу, що відкрила у Львівській галереї мистецтв 16 квітня 1998 року. У проживанні у Радомі музеї імені Яцька Мечеського того ж року та альбом концерт-виставок з описом 55 музейних предметів. У цей період простежуються записи у науково-реставраційних журналах як тенденцію взяття скульптурних дерев'яних розп'ять на реставраційно-консерваційні роботи. Поліхромна скульптура характерна для традицій української культури. Переважно це важливі декоративні елементи, оздоблені храмами та іменні палацових інтер'єрів. Розташовані у притворах храму, у храмі, на престолах, у звінченні іконостасі візантійського стилю, на роздоріжжях і придорогах вони набули розповсюдження на сучасних українських землях і були зосереджені у збірці галереї завдяки пошуковим експедиціям 1962-1980 роках. Багато мистецьких творів Галичини було втрачено в часи великоліть Першої та Другої світових воєн. До сьогодення залишилися лише деякі тих численних витворів пластичного мистецтва. Вони різняться за манерою, технікою виконання і поставлені зразками західноукраїнських земель як професійної та міжнародної структури, переважно культового характеру. При цьому переважають спадщину народних мистецтв, у конструкціях яких простежується гармонізація розташування тіла краю та поверхні, де в основі запровадженої системи є симетрія до вертикальної осі, найбільш поширена і улюблена композиція схема в народному стилі. Безіменний творець належав до числа тих народних майстрів, ремісників, які, володіючи невеликою професійною підготовкою, працювали в руслі народного розуміння образів, мали великий досвід. Анонімність авторів згаданих робіт не випадкова. В народному мистецтві це закономірне явище. Так було протягом всіх минулих сторіч, і тільки в окремих випадках збереглися свідчення про художників, майстрів народної скульптури чи їх імена. У всіх скульптурах існує потреба облагородити, оживити або освятити деревину шляхом збагачення форм кольору. Дефекти скульптури замальовували зльовкою, шкаплітою або розчину, а потім на всі поверхні наносили клеєву кривіну або клеєву гіпсову гравюру, яка спочатку була основою для темперних кольорів, а пізніше з 15 століття і для масової. Під час аналітичного працювання систематизації розп'ять зазначених походжень скульптури, наприклад, лановичі, повиничі, лопати, новосвітки, сколи, шахранці, мчани, чайковичі. До відомих розп'ять можна віднести і житарчевське розп'яття невідомого автора. Також хочу зазначити, що відомостей про проведені консерваційно-реставраційні роботи немає. Фігура Христа належить до першої категорії творів мистецтва. Запакована в разі екстреної евакуації, тому можливості подати сьогодні фотографію розп'яття немає. Розп'яття 15 століття походить з міста Жидачево. Відомо, що розп'яття у 1480-х роках було відомо Борисові Ворожбузницькому за публікацією Мечиславом Боровичем. Були вірки, що перед битвою під Журавлею сам Ян III Суреський прикрав перед розп'яттям. Але, як відомо, експедитори, прибувши до Жидачева, його там уже не знайшли. Перед костелом був великий плац, робили автобусну станцію, викидали все з храму відповідної розп'яття. Хтось із місцевих мешканців підказав, що розп'яття можливо знайти на місцевому циліндрі. Так готична скульптура була врятована. Реставрація музейних пам'яток починається з візуальних досліджень, що супроводжується змістовним описом характерних рис пам'ятки та її пошкоджень, фотофіксацію до реставрації процесів та після. Прошу наступну ілюстрацію. У експозиції залі музею Олеського замку знаходиться розп'яття 17 століття невідомого майстра села Лісениця Замкова Самбірського району Львівської області, привезений з експедиції 1969 року. Відомо, що у 1972 році передано Поповичу Юрію на реставраційні роботи, де під час огляду було виявлено дрібне облучення фарбового слою і позолота. Сам твір виготовлений з цільного куска деревини, крім рук, які прикріплені були на столярний клей і скріплені металевими цвяхами. У праці Мечислава Гамборовича зображено фото даного розп'яття ще у храмовому варіанті. Простежується, що руки Христа вже скріплені цвяхами. Зазначено, що збережена поліхромія і ґрунт покладений на клеєву основу. Ґрунт позолотою клеєвою, жорсткий, крихкий, з дрібними гострими вигнутими краями. Золото збереглося лише на 50%. Техніка золочення клеєва, без полімента, захисний слой відсутній. На ньому перекрив чубу скобу. На ступінь
Розп'яття демонтовано з хреста. Пам'ятка потребувала укріплення і збереження залишньої поліхромії та позолоти. На фарбовому шарі був надпис масляної фарби, поверх темперний, тож пізніший надпис масляної фарби під керівництвом реставратора першої категорії Осійчука було введено. У 2017 році розп'яття села Ясниця замку поступає реставратору Луку Юрію. При огляді було виявлено, що пилові забруднення від впливу на околишнього середовища. Пили внаслідок взаємодії з атмосферою голови осінньої структури та опинився на поверхню пам'ятки, особливо забруднених рельєфом. Виявлено, що ось та втрати фарбового шару позолоти. Ліва рука Христа зафіксована до плеча трьома металевими цвяхами. У цих місцях відбулися схоли деревини. Права рука по плече повністю була від'єднана від другого Христа. По її ступі Христа тріщина, скрізь за все, внаслідок збитих двох металевих руків. Під час реставрації керівника полотна забруднена, окріплено фарбовий шар, монтування рукою Христа, підведення грунту та тонування місцях втрат фарбового шару. Наступне зібрання. На зміну ренесансним традиціям 16-17 століття приходить ранній барокко, перше позбавлення 17 століття. Одним із справжніх представників є Іван Клістер, у роботах якого проявились ознаки ренесансу та маніризму. Однією з його робіт є дерев'яне розп'яття 17 століття, яке збережено в фондосховищі Київської національної галереї мистецтв. Входить з вітарної частини гостролі села Піща Бриганського району Тернопільської області, перевезений з експедиції на протязі 67-го року. Фігура Христа зображена повний зріст, на жаль, без рук. Всі форми культурні, а не уявники. Всі переходи з площини площину відгладжені рашками, а товстий прийдений бунт, що більше їх заокруглює. Акцентом месія також терновий мець, який своєю покрівцею замикає структуру зверху. Ноючи водночас виростання еквівалент перезоні. Решта структури складається з вертикалей, які також надають усіх композицій, стрункості, є найважливішим елементом якої є голова. З тильної сторони, як і сам корпус розп'яття, так і сама фігура ніби пророблена різця. Проглядається рука кірена, складки, драпері, наведені на власне. Відомо, що у 1998 році прийшло на реставрацію до Радковської Марії. При теперішньому огляді виявлено значні втрати фарбового шару, грунту, відбучення фарбового слою, глибоку вертикальні тріщини вздовж фігури Христа, відсутність правої та лівої рук, втрачена цілісність деревини між головою та шиєю скульптури, втрачені елементи волосся, скол деревини на нижньому боці Христа, втрачені паламові вертикальні ніг. Наступне зображення. Неодноразово згадується про діяльність скульптора Яна Обоцького на теренах Львівщини та Івано-Франківки. У метричних книгах Полеського костелу 1725 року йдеться, що близько 1779 році Ян Обоцький обоє разом із історіком Ігнатом Ворочинським виготовив об'ємну скульптуру для головного вихтаря та амбону до костелу Святого Станіслава в місті Буська. У інвентарних описах зазначено, що група скульптур відомого майстра саме розп'яття Христос на хресті, фігура Богоматері, фігура Івана Хрестителя, перевезена з експедиції 1985 році, входить до головного вихтаря костелу Святого Станіслава в місті Буська, що дає підставу вважати роботу Івана Обоцького. Реставраційна рада затвердила взяти на реставрацію цю комісійну групу у зв'язку з подальшим експедуванням за кордоном у Варшаві на виставці «Генії Львова». Та було передано на подальші консерваційно-реставраційні заходи реставраторам Тимовській Романі, Юрію та Савосику Руслану. Методика художнього аналізу розп'яття була необхідна для тлумачення творчих процесів та професійних особливостей. Загальний висновок за результатами дослідження виявив великі ділянки деструктивної деревини. По всій площині були аварійні ділянки, часткові втрати основи, а саме втрачені кис лівої руки і три пальці правої, тріщини по всій фігурі, вищені фарби, відсутня п'ята лівої ноги, сліди шашки, загальні забруднення. Розтріскування, відшарування, втрати прикрими та лакасу з розписами як на фарбовому шарі, так і на позолоті. Стійкі нашарування поверхневе забруднення, порушено конструкційне місце з'єднання між дизайном основ. Підібрано план реставрації для даного твору, щоб не менше не зашкодити, як та найкраще його зберегти. Попередньо проведено фотофіксацію даних розп'яттів. У процесі реставраційних заходів було відновлено свідоцтво шарами поліхромії та основи. Видалено стійкі нашарування поверхневих забруднень та пізніші записи. Проведено укріплення деструктивних ділянок основи. Зміцнено два дивних декоріпнення фігури до Христа.
Затоновано відкриті частини лавкасу, нанесено захисне покриття у місцях тонування. Відомо, що під час ресторації матеріалу інші матеріали, що утворюють професійну групу з тильної сторони, наступно, будь ласка, зображення. З тильної сторони одного з твору було розкрито надпис, який дає підставу, власне, цей надпис. Та є підстава сідати з доранніших проведених реставраційних робіт. Музейний предмет набув експозиційного вигляду з можливістю подальшого зберігання, вивчення та експонування. Реставраційне втручання – це стрес для пам'ятки культури. Саме тому реставратори стараються, щоб втручання з їхньої сторони було якомога менше, щоб твір автора зберігся для наших нащадків. Іконографічна композиція «Розп'яття у православних вірян» була обґрунтована канонічно, де хрест Ісуса став шостий або восьмиконечним. З часів раннього середньовіччя існували в основному два типи розп'ять – тріумфальне, класичне з пропорціями, без будь-яких ознак нестерпного болю та страждань, тіло Христа, частково молоде та красиве, так званий тип Аполлона, і містичне – представлення з реалістичною точністю усіх нюансів страстей – агонії та смерті Христа. У період бароко, особливо коли стиль рококо панувати над мамою митців, презентація стала набагато експресивнішою, часом майже історичною. Тобто, в залежності від характеризування жесту розп'ятого, зчитується знак тріумфу, віри або образ мученства, або як відкриті всьому світу обійми.